Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про нове звернення Зеленського пише Мирослав Логійко. Перше, починаючи звернення фразами «на нас напали» і перераховуючи події, які відбулися, Зеленський робить себе жертву. Знімає себе відповідальність за провал підготовки. Звернення повинно було починатися фразами «ми зустріли ворога гідно». Друге, використовуючи фразу «нам давали 3 дні, тиждень», Зеленський знову перекручує причину і наслідок, подавали такі прогнози за матч через його готування до капітуляції України і ігнорування підготовки до вторгнення Росії. Третє, використовуючи відео боротьби українців, Зеленський починає ставити себе поряд дотичним, до цих перемог робить себе хедлайнером. Четверте, використовуючи фразу «нам казали капітулювати», Зеленський перекручує факт того, що ініціатором капітуляції України і підписання миру з Росією був саме він, Зеленський, а не міфічні треті країни. Ну і п'яте. Загалом промова вийшла не звітом про свою роботу Зеленського і його влади, а за цей рік, як було зазвичай, звітом тяжкої боротьби українців перед українцями, але типу відчайдушним керівництвом найвеличнішого лідера сучасності. Зеленський ігнорує перші 2 місяці 2022 року і каже, що рік почався 24 лютого, бо там була суцільна зрада Зеленського і його влади. Резюмує, всі пройоби – це хтось інший, перекладання відповідальності. Всі перемоги – це Зеленський, бо ми ж не втікли ніяких змін у пацієнта. В той же час Тарас Чорновіл пише наступне. Самозваний псевдоканцлер Єрмак завзяттям захоплює всі владні посади. Його прес-секретар Зеленський не втомлюється підписувати призначення та подання. І це нам дуже скоро вилізе боком, навіть через створення в Україні авторитарного режиму білоруського зразка із таким самим самопроголошеним лідером. Білорусі у нас не буде. Якоїсь миті все це вилетить з України як пробка шампанського. Он уже Янукович колись вирішив, що прийшов його зоряний час закручувати гайки та узурпувати всю владу. І де тепер той Янукович? Тоді в нього був свій порадник, який і сьогодні близький до Єрмака, той же Льовочкін, але ще в кінці 2013-го він організувавши Бучу, першим ще і зрадив. Гірше те, що усі ці негативи відкладаються в шухлядах європейських і американських політиків. Зараз жодного дня не проходить без обрання зашкварених персонажів із особливо лояльних до Єрмака осіб та ще й з грубим порушенням європейських і ширше західних цивілізаційних принципів. Буквально вчора кума Єрмака в Генпрокуратура із виключно політичними і приватними мотивами. Та ще й щодо особи, яка руйнувала основи судової реформи, на якій наполягали західні партнери з офіційним визначенням недоброчесності і політичної заганжованості. Другий номер учора ж нардепку слугу Совгирю, Конституційний суд. Мало того, що особа повністю політично заганжована на неприпустимості, чого наполягали партнери, не досить того, що латентна ватниця, та ще й навіть дотриматися прямої норми закону не забажали, де слугам це взагалі ні на що не впливало. До цього добавте бізнес-партнера Єрмака і особу запідозрену в зв'язках з РФ Дениса Шарапова, якого Єрмак призначив на слухняний уряд, не дивлячись, затвердив заступником міністра оборони. Шарапову віддають особливо важливу сферу щодо забезпечення армії озброєнням. І навіть я, хто заперечував закиди Спарс про маніпуляцію з наданими нам озброєннями, зараз розгублено замовк, у мене не залишилося аргументів. Що це? Може бути традиційне хамство русських, які звикли хапати все, що погано лежить, і до моменту, доки не будуть схоплені за руку, свято вірять у свою безкарність та всесильність. Єрмак – класичний рашистський діяч, психологічні та ментальні основи у нього також рашистські, і міг дійсно увірувати, що він нам все спише, а потім переможців не судять, а може все і значно гірше – прямо відмовитися від курсу на ЄС і НАТО, а тим більше почати розворот у бік РФ у курсу «Чвлада» не зможе. Її просто знесуть, навіть попри війну. От пробували вже торпедувати НАТО, отримали глухе несприяння, і зараз просто замовчують тему і тихо запотують. Спроби під час війни розвернути Україну у бік Московії закінчилися електоральними втратами, уже жорсткішим обуренням. Так, а ви забули, про що вів переговори зрадник Арахамія? І на що йому повноваження своїм указом затверджував Єрмак? Ой, припрошую, указ Єрмак справді пише, а підписує ще поки дехто Зеленський. А ще ж є ЄС, і тут навіть Зеленський вирвався з-під контролю і проявив активність, уявив свою велику роль у історії, заперечити проти євроінтеграції не можна, а от підривати її вдається щодня, у тому числі й сотнями антиєвропейських за духом і формою призначень указів рішень. Чому ж це дуже потрібно і не лише? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.